Я думаю, що питання вартості переїзду – це важливе, тому що в країні, де 5 мільйонів пенсіонерів отримують 1500 гривень пенсію, тратити сотні мільйонів на переїзд, не думаю, що це найважливіше питання сьогодні для країни, новий офіс для президента. Якщо немає куди дівати грошей, підніміть по догляду за людиною з інвалідністю, сьогодні платять 17 гривень на місяць. Візьміть, підніміть тим мамочкам, які на собі тягають дітей з ДЦП. Я знаю, ви хотіли ж вопрос задати. Виступлення у вас буде. Дмитре, дайте можливість сказати і не вчити. У вас буде така можливість, я просто хотів би услышати вопрос. Бачите, ще не прийшли до влади, вже опозиції слова не дають. Уявіть, що будуть робити, коли до влади прийдуть. Так от я хочу вам сказати, що у Кам'янець-Подільському я познайомився з одною молодою дівчиною, у якої двійняшка з ДЦП, діти. Їй дали квартиру, маленьку квартиру, на 4-му поверсі без ліфта. І вона цих дітей 12 років на собі носить по кілька разів на день. Так от, коли у вас немає куди давати грошей, зробіть, щоб ці сім'ї з дітьми з ДЦП, чи, наприклад, хворі на онкологію, більше мільйона людей, щороку діагностують нові захворювання, щоб були відновлені програми в бюджеті на лікування. Тепер питання. Я все-таки дуже сподіваюся, що Офіс Президента дасть відповідь платникам податків на питання, скільки коштують ці переїзди. Далі. Вчора минув термін, встановлений Конституцією, 15 днів на підписання президентом закону про тимчасові слідчі комісії, де є розділ про процедуру імпічменту президента України. У мене питання, чому Зеленський досі не підписав цей закон, які причини для його непідписання і мотивація? Це перше питання. Олег Валерійович, извините, один вопрос. Нет, и очень кратко должны вложиться. Да, это раз. Это раз. Я думаю, что к нам, как к людям, которые пока еще не представляют украинский народ в парламенте, эти вопросы, ну так, тебе. Я договорю, Олег Валерьевич, я вас дослушал. Вы в парламенте находитесь более чем длительный промежуток времени. И, наверное, стоило бы эти вопросы задавать перед зеркалом. Следующий момент. По поводу Офиса Президента. Еще раз вам рекомендую обратиться как народный депутат с данным запросом. Но, насколько мне известно, речь идет не о бюджетных, а о грантовых ресурсах. И будем надеяться, что плательщикам налогов это не будет чего-либо стоить. Выступает тут представник Разумков. Да, я ему задаю питання. Скільки коштує переїзд нової адміністрації? Розказує, я не знаю. Ви задаєте зайві питання. А я думаю, що не зайві питання. Тобто на жодне питання не відповідав. Чи знають українці, чи який план Зеленського про відновлення миру? Чи знають українці план відновлення економіки Зеленського? Чи презентував Зеленський українцям план перемоги над бідністю? 95% бідних людей. Де їхній план? Як вони будуть робити, щоб подолати бідність? Щоб українці були повні холодильники? Щоб вернути заробітчан додому? Щоб підняти людям зарплати? Щоб обуздати ціни на тарифи, на комуналку, на ліки? Ми нічого цього не знаємо. Але зате ми читаємо ці плани із інтерв'ю іноземним журналістам. Газеті «Більд» напередодні візиту до Берліна читаємо, які пріоритети Зеленського: приватизація державного майна, продовження співпраці з Міжнародним валютним фондом і продаж землі. Уся ця політика довела країну до дефолту, а українців до бідності. І тому, коли пріоритети у Зеленського – це продаж землі і продовження співпраці з МВФ, замість того, щоб переглядати цю співпрацю, то ця політика нічого не дасть добро. Ми пропонуємо альтернативу. От дивіться, майже 2 місяці Зеленський президент. У мене питання, чому він досі не видав указ про скасування рішення уряду про підвищення цін на газ? Чому він досі не ініціював перегляд меморандуму з Міжнародним валютним фондом для того, щоб знизити ціни на газ? Чому досі не прийнято інших важливих рішень для того, щоб в людей були зарплати, пенсії, для того, щоб відновити контроль за цінами? Учитывая то, что Але ми бачимо... Вашого виступлення була посвящена Зеленському, давайте дадим Дмитрию відреагувати. Мій виступ присвячений не Зеленському. Мій виступ присвячений вирішенням проблем, які стоять перед українцями. Люди на президентських виборах голосували, тому що вони хочуть нормального життя в Україні, вони хочуть заробляти, вони хочуть достойно жити. І вони хочуть чути відповіді від нової влади на ці питання. Майже 2 місяці. Де кандидат на міністра оборони? Хто буде керувати армією і проводити політику захисту країни? Де кандидат на керівника спецслужб для того, щоб українців не вбивали
і в центрі Києва не взривали автомобілі. Ну, маємо зупинити цей спіч. Відновлення виробництва, економіка. Де відповіді на ці питання? Якщо можете відповісти на весь